Розкажіть, будь ласка, якою зараз залишається ситуація на Запорізькому напрямку, як взагалі минула ніч? Така напружена ситуація. Арта працює в обидві сторони, дрони літають в обидві сторони, йдуть бої позиційні. І з нашої сторони є рух вперед, ну, я маю на увазі атаки, щоб росіян туди втиснути, вглиб Запорізької області. Росіяни у відповідь ходять в контратаки, намагаються вибити наших хлопців і відновити свої втрачені позиції, там, де возня довкола сірої зони. Загалом дуже складно, тому що вони і по піхоті наші працюють, і по бронетехніці, і постійно там гради у них, це по умовчанню працює. Ну так, загалом. Власне так, за даними Генштабу, 8 атак тільки за минулу добу. У зоні відповідальності приблизно скільки їх зафіксували і як вони виглядають? Як росіяни намагаються вибудовувати спроби своїх штурмових дій? Артою накривають, потім ну, пташки їхні коригують, намагаються по піхоті нашій і в піввішки працювати. Потім їхні здебільшого спецпризначенці і десантно-штурмові війська ходять в атаки. Важку техніку вони намагаються берегти чи десь намагаються і використовувати її під час проб штурму? Обстрілюють постійно, да, використовують її, якби плюс вони, ну, воно видно, просто модернізували, що видно, якісь, ну, хлопці досвідчені кажуть, якісь повісили прибамбаси для боїв в нічну пору, тому що вони значно активніше почали використовувати, саме на танчики щось почепили. Ну, я не фахівець в технічних питаннях. Тому я ж кажу, що постійно, да, виїжджають, відпрацьовують, обстрілюють. На так зазвичай з гаубиць, з самоходах стріляють, з мінометів, обстрілюють наші позиції. Власне, хотіли також ще детальніше поговорити про нічні бої. Сьогодні впродовж ефіру ми будемо обговорювати і тему нічних дронів, які застосовують, ударних дронів, які застосовують росіяни. Блогер Сергій Стерненко у своєму телеграм навіть оприлюднив відео такої роботи. І, власне, хотіли спитати, чи у зоні вашої відповідальності фіксували активність таких дронів? Ну, ми бачимо дрони. Є дрони FPV, є дрони, якими вони коригують роботу тої ж самої своєї арти або добивають нашу бронетехніку, яку, на жаль, їхні туристи палять. І те, що вони модернізовуються і по дронам зробили великий крок, да, я ж вам казав, що вони відкрили певні потужності для випуску комплектуючих і розходників для дронів, плюс вони там застосовують різноманітні модифікації, їм ці дрони постійно підвозять. Чому? Але є і плюс, вже наші добряче поклали їхніх дронів, навчилися ним теж протидіяти, але тим не менше все одно, якби, ну, в технічному плані нам, скажу, що якщо раніше у нас була перевага по цьому, то зараз треба щось таке от придумати, якусь таку технічну фішечку, щоб далі протидіяти росіянам. Ну і засоби РЕБ, звісно, дуже потрібні, тому що у них є РЕБи, і вони глушать, і наші ті ж самі безпілотники, тому і нам треба в цьому плані, звісно, якщо нам там Захід дасть якісь системи або свої, будуть вітчизняні. Ну і поки, в принципі, чекаємо допомоги від західних партнерів, як можуть волонтери допомогти? Які зараз потреби в Легіону Свободи? Дивіться, щоб я не вантажив глядачів, на Фейсбуці є паблік «Легіон Свободи», два слова вбиваєте, там є всі потреби, всі реквізити, всі звіти про витрачені і зібрані кошти, і зараз можна з користю і з приємністю задонатити. Наші дівчата-волонтери проводять декілька благодійних аукціонів, там продають різноманітні розмальовані трофеї, переділені, так що можна і задонатити, і собі якусь класну іграшку новорічну купити, якби для колекції.